Є різні способи здобувати імунітет. Ми знову повертаємося до слуг народу, тому що от в пекельній кухні здобувають імунітет через бої в грязюці. А в слугах народу ступівають імунітет дещо по іншому. У червні вакцинували всіх охочих Файзером. Аж три дні депутати в соцмережах викладали фотографії після першої дози. У той час, коли деякі їхні колеги у соцмережах і на прямих ефірах заявляли, не вірять у вакцини, і досі дотримуються цієї ж думки. Це ж зріз суспільства. Якщо велика фракція на суспільстві теж є актованційні настрої, тобто є ті, хто проти вакцинації взагалі як явище, тому це нормально. Це було б дивно, якби у нас в фракції, наприклад, не було такої людини. Так, да, було б дивно, якби в фракт Слуга народу не було антиваксерів, тому що у них там кончених достатньо, ну і, звичайно, серед цих кончених, щоб не знайшлося антиваксера. Але, але, ну ви, ви я люблю цього депутата. Я останнім часом про нього згадую часто. І у нього і та чеснота є, і та чеснота є. Уже і за це я його в рагулях показала, і за те в рагулях показала. Я так думаю, ну може, воно колись цей потік скінчиться, але ні, не скінчається. Юраш, наше все. якраз один з поміж таких наймолодший депутат цього скликання народний обранець від фракції Слуга народу Святослав Юраш, досі не щеплений і не поспішає. Може сказати, що ви антивакцинатор? Ні, я тут спішити на гальної ситуації не бачу. Через те, я не стрибаю по перечерги і роблю 23 фотографії з вакцинами з коронавірусом і так далі. Не спішить. Юраш не спішить, але він не антивакцинатор. Але якщо детальніше послухати Юраша. То корона не чума, вона не має смертності. Минулої доби через ковід померло ще 105 українців. Корона не чума, немає смертності, немає смертності. І от мені цікаво, коли, коли знову ж таки з'явиться соціальна відповідальність і гігієна у депутатів. Ну я розумію, що треба відпрацьовувати якісь історії. Там треба розповідати, що нам усі нужен русський язик, що гей просто е, спотворюють майбутнє України. Це понятно. і Тут Юраша можна ще зрозуміти. Ну розповідати, коли ти депутат, що корона немає смертності, дивно, дивно. Ну, тобто, Юраш і тут обісрався. Просто молодець. А особливо мені подобається те, що Юраш обісрався, І взагалі те, що наші депутати дозволяють собі такі висловлювання в прив'язці до останньої новини. Це новина про те, що у Україні підтвердили поліомієліт у невакцинованої дитини. І щоб ви розуміли, тільки 53% дітей пройшли. Обов'язково вакцинацію від поліомієліту в Україні, зважаючи на те, що в світі цю хворобу побороли, і у них вже давно такого не відбувається. У нас 53%, а 47, ну, 47% це не 72%. Ну, вирішили, що вони не будуть колоти дитину вакциною. Більше того, батьки цієї дитини, яка зараз питання, чи виживе, як виживе. Рівень інвалідності, яку вона здобуде через цей кончений вибір своїх батьків. Вони вирішили не вакцинувати свою дитину, тому що їм релігія не дозволяє а приводити нову людину у світ і робити з нею людину з інвалідністю, дозволяє релігія. От, типа чуваки, реально, калічити власну дитину. Перепрошую за це слово. Ну я не знаю, не можу підібрати це своїм конченим вибором. Уляну, напиши мені, як правильно. Будь ласка, напиши мені Уляну. Мені після ефірів пише: Таня, ти неправильно сказала те слово. Ти от, там от треба не так казати, оце ти, ти не контролюєш, а я реально багато речей все ще не контролюю. Якісь речі я контролюю, якісь речі у мене зливаються язика, типу по лопата або безхатько. Я сказала бомж, я перепрошую, безхатько. І отут батьки зіпсували здоров'я своєї дитини свідомим своїм вибором, тим, що відмовилися від вакцинації. Як можна назвати цих батьків? Їм релігія нормально дозволяє так пос... вчиняти зі своєю дитиною? А як вони далі її будуть виховувати? Чи, можливо, ой! А ми, мабуть, не зможемо з цим жити, нам треба якось буде віддати його в інтернат чи ще щось, якщо виживе? Це просто жахливо. І оця безвідповідальність дорослих за, вакцина... за вакцинацію дітей тими вакцинами, які вже ладно, Коронавірус, ляка, корона це щось невідоме, воно тільки з'явилося, так далі. Але вакцина, яка є успішною в світі уже багато багато років, і це просто стандартна процедура для немовлят, щоб вони були вакциновані від того, від того, від того, і не наражати здоров'я своїх дітей на небезпеку, поводитися з власними дітьми так, ну я не знаю, ким можна назвати цих людей. Вітаю вас, друзі, завдяки антивакцинаторам, завдяки всяким юрашам, які виходять і говорять, я не спішу вакцинуватися від корони, тому що це не смертність. І ви розумієте, це ж ну, воно, так, воно так ніби не пов'язано з напряму з всією культурою вакцинування, але і пов'язано, бо воно заглиблює. Глибину травм у тих людей, які в голові насрано. А потім ми маємо ці історії з поліомієлітом. І, ну, я не знаю, як далі, а заразність, будь-яка невакцинована людина може заразитися, може бути спалах поліомієліту. Ми застраховані від цього. Окей, ти вакцинований. Ну, ми, ми, ну Насправді у мене є співчуття до всіх тих людей, які. Наражені на небезпеку через те, що у них були безвідповідальні, безголові кончені батьки, які не отримали достатнього рівня освіти для того, щоб робити свідомий вибір. Це твій свідомий вибір. Так якщо він стосується тільки твого життя, то він може бути, він він має право на існування. Але якщо ти таким чином свою дитину наражаєш на небезпеку, то це не твій свідомий вибір, це твоя відповідальність.